Всесвітній день охорони навколишнього середовища за традицією для ArcelorMittal Кривий Ріг став підставою підбити підсумки природоохоронної діяльності. Політика підприємства націлена на виготовлення екологічної сталі, і масштаби інвестицій в екологічні проекти вражають. Цей факт не минає увагою міська влада. Відзнаками міського та районних рівнів були нагороджені працівники АМКР, які зробили свій внесок у справу екологічної безпечності виробництва. Уже традиційно у нас на ArcelorMittal Кривий Ріг так относится и так проводится день такой всемирный день охраны окружающей среды. Действительно, то предприятие, которое не только самое крупное по производству в нашем городе, а и несет самую большую нагрузку на экологию в нашем городе, должно и больше заниматься охраной окружающей среды. З 2006 року підприємство провело велику роботу з поліпшення екологічної ситуації в регіоні, зокрема, із впровадження технологій, які забезпечують знищення шкідливих для довкілля викидів підприємства. Майже на 70% скоротився обсяг стічних вод. До атмосфери потрапляє на 35% менше домішок, а розміщення відходів впало на 15%. У всьому цьому велика заслуга керівництва АМКР і металургів взагалі. This way we are moving towards a big disaster there. If we don't do something very different in the next 50 years, then believe me, the next wars are going to be fought for the water and the food. And this way, we are sowing all the seeds for human or other flora and fauna extinction from this earth. You know, all the industries which were set up 30, 40 years ago, it's not easy to change them overnight. It will take time, but the action should start. У залі Палацу металургів було вручисто нагороджено працівників департаменту з охорони навколишнього середовища підприємства, директорів виробництв та інших учасників втілення екологічних проєктів АМКР. Ми сьогодні захищаємо те, що самі створили. І по большому счету, може бути, не потрібно на праздники називати, але, мабуть, ці цифри потрібно знати, щоб у кожного чоловіка, живучого на цій планеті, працюючого в нашому місті, в отраслі, як можна більше не только принимали участие, но и имели желание сохранить достигнутое, и чтобы можно было бы, вот то, что мы говорим сегодня об окружающей среде, сделать наш воздух чистым, питьевой режим чистым, продукты питания экологически чистыми. В гірничо-металургійній галузі повністю ліквідувати вплив на довкілля неможливо. Але спільними зусиллями, інвестуванням у природоохоронні заходи та відповідальним ставленням до навколишнього світу їх можна звести до прийнятного для життя мінімуму.